Час новин у марафоні. Команди фактів та вікон зібрали для вас усю нову інформацію. Отже, Росія вчора вбила 4 мирних людей на Донеччині. 2 загинуло в Новоселівці, 1 особа в Авдіївці та ще 1 у Лимані. 5 людей зазнали поранень. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. На Лиманському напрямку ворог намагається просунутися, але безуспішно зазнає нищівних втрат. В області немає жодного населеного пункту, який не обстріляли рашисти, заявив очільник Донеччини в ефірі телемарафону. Найгарячіше в Авдіївці, по ній росіяни гатять практично цілодобово. Неспокійно у Вугледарі і Торецьку. На лінії фронту без перестанку працює ворожа артилерія та авіація. Всі населені пункти Донецької області обстрілюються практично цілодобово. Більш віддалені міста Слов'янськ, Краматорськ, можна так, добу через добу, лінія фронту, постійні спроби прориву. На півдні наші захисники ліквідували 57 рашистів, знищили 6 одиниць броньованої техніки та 3 автомобілі. Українські ракетно-артилерійські підрозділи та авіація завдали понад 100 ударів по позиціях російських військ. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». За їхньою інформацією, на Одещині ворог і далі розхитує ситуацію, аби прокласти сухопутний коридор до Придністров'я. Та намагається втягнути війська невизнаної республіки, зокрема й через розповсюдження новин про скупчення націоналістичних підрозділів на Одещині. Наразі в морі фіксують 4 кораблі противника та 2 підводні човни, які несуть понад 30 крилатих ракет типу «Калібр». Тож і далі існує загроза ракетних ударів по всій території України. А на Херсонщині окупанти усвідомили, що вскочили у законодавчу пастку із псевдореферендумом та незаконним включенням області до складу Росії. І поки колаборанти від фейкової влади вишукують способи узаконити незаконно, на вулицях тимчасово окупованого Херсону з'являються українські прапори, як свідчення того, що населення не сприймає нав'язані ворогам символи, владу, спосіб життя. Рашисти обстріляли колону мирних людей, які намагалися виїхати з Херсонщини. Про це заявив голова військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Під час атаки постраждали жінка і дитина. Окупанти відкривали вогонь, коли біженці заїхали на Дніпропетровщину. Рашисти найближчим часом планують видавати паспорти Російської Федерації на тимчасово окупованих територіях. Про це заявив речник Міністерства оборони України Олександр Мотузняк. Мотузяник, вибачаюсь. Для цього окупанти готують нормативно-правову базу. Крім того, на окупованих територіях рашисти змушують людей жити за законами Росії та розробляють план приєднання тимчасово окупованих територій до складу Федерації. А довкола Маріуполя більше масових поховань. Про це повідомляють журналісти проекту «Радіо Свобода» «Схеми». Вони проаналізували супутникові знімки і виявили, що значно збільшилася братська могила у селищі Старий Крим. Якщо наприкінці квітня вона була завдовжки 200 метрів, то зараз 340. Нові траншеї виявили біля села Виноградне. Раніше радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомляв, що загиблих окупанти хоронять у селищі Мангуш. Тіла привозять вантажівками і просто скидають у ями. Злочини окупанти намагаються приховати, могили маскують, а трупи вантажать у автівки із позначками «Гумвантаж». За даними Офісу президента, у місті загинуло кілька десятків тисяч людей. Витягувати загиблих з-під завалів залучають тих, хто залишився у місті. Зараз там це чи не єдина робота, розповідають біженці з Маріуполя. У місті дві роботи. Або збирати, розбирати завали, збирати людей, які там вже, ну, при такій температурі, ви розумієте, що з тілом відбувається. І купи сміття збирати. Сусід пішов працювати, розбирати завали. Каже, 2 дні відпрацював, каже, ну це жах, це неможливо. Допомогти евакуюватися з Азовсталі виконувач обов'язків командира 36-ї окремої бригади морської піхоти Сергій Волинський, більш відомий як Волина, попросив Ілона Маска. У своєму твіттері він написав, що зараз живе в умовах, у яких вижити неможливо, та закликав космічного генія допомогти вибратися з пекельного заводу до країни-посередниці.
Російські окупанти не припиняють ракетних атак на Полтавщину. Напередодні ввечері вкотре здійснили бомбардування Кременчука. Всього скерували до 12 ракет. Більшість із них знову влучили в нафтопереробний завод, який уже кілька разів зазнавав обстрілів. Пожежа локалізована, також пошкодили інші об'єкти інфраструктури. Раніше вже було відомо, що через завдані російськими військами руйнування Кременчуцький НПЗ не зможе повернутися до роботи до кінця року. Однак окупанти не здаються. Водночас перехоплені перемовини свідчать про слабкий дух російських окупантів. Їм вже немає в чому воювати і росте недовіра до командирів. Чергову серію розмов прослухав Костянтин Мельников. У розмовах між собою російські окупанти дедалі частіше скаржаться на своїх командирів. Мовляв, ті посилають їх у бій, а самі пиячать десь у сховках. Обстрілюють. Командир полка такий: не відступай. А сам він лінить на диванчику і сидить там, випиває, мабуть. В загашнике, да? Ну, не отступайте, говорит. Ну, они такие, это нам по телевизору показывают, в кіно. Красивих, сильних, мощних командирів. А рядовим росармійцям уже подекуди немає у чому воювати. Тож доводиться просити рідних, щоб ті позичили десь грошей на екіпірування. А що таке екіпіровка? Да не жилет, а грузка, каска. А это вы покупаете за свои деньги, да, Дим? Ну просто то, что на нас сейчас одета, это очень страшно. Тож чутки про те, що термін ротації окупантів, який спершу був 3 місяці, потім збільшили до 6, а тепер планують продовжити до 12, їх зовсім не тішать. Даже на зоні чоловік знає, він сидить, він знає свій срок. Знає, коли вийде, він говорить. Да. Будь себе хорошо вести, випустять раніше. Или там денежку занесли. Тут же вот такая вот фигня. Тож, схоже, що пси Путіна уже починають розуміти, що росіянам щодня з телевізорів вливають в голови тонни брехні. Плішива скотина нам кожне утро по телевізору розказує про нове оружие, которое вся Україна как увидела и напугалася. Я би просто харсав би в этот телевізор, якби йому в рожу це прилітало. Але прозрівають лише ті, хто бодай кілька місяців прожив без російського телевізора. Бо ж ті, хто і надалі споживає кремлівський контент, уже ладні вбивати депортованих на Росію українців. Чого Путін всіх із Росії їдьте, придурка витяг, блін. Взяли б всіх там, поперебивали б, да і нахер. Ця істота, бо людиною назвати її важко, закликає вбивати мирних українців. А те, що вилітає з її рота далі, взагалі в голові не вкладається. Я би наоборот наркотики вколола після того, щоб їх смотрела, там була записка: «Вдихайте, мучіть». Я там піски теж різала, отак от зірки на спинах вирізала би. І взагалі по уху би кожен день відрізала би по пальцю, щоб їм больно так було. Ну ти ж діти, Юль. Я прям ненавижу цих українців, бо тепер взагалі не. Я би навіть дітей би цих розстріляла би. Коментувати почути марно. Росіяни твердо обрали свій шлях у новітній історії. І це не про розвиток, а про занепад. Бо ж просуваючи рашистські ідеї диктатора, вони самі штовхають себе в ізоляцію від усього цивілізованого світу. Костянтин Мельников, Євген Тур, Факти ICTV. Єдині новини. Нідерланди підтримують Україну, не відступлять та будуть разом, поки мир, свобода та демократія знову не запанують в Україні і не здійсниться правосуддя. Так сказав у своєму зверненні до Верховної Ради прем'єр Нідерландів Марк Рютте. Очільник нідерландського уряду також наголосив, що його країна зробить усе можливе, щоб дати тимчасовий прихисток тисячам українців доти, доки вони не зможуть повернутися безпечно до домівок і родин. Російську агресію прем'єр-міністр Нідерландів назвав нещадною і руйнівною та заснованою на абсолютній брехні, а боротьбу з нею Збройних сил України назвав мужньою і надзвичайною. Саме тому демократичні сили світу об'єдналися і підтримують Україну, яка нині бореться не лише за своє майбутнє. Колективні санкції, накладені на Росію, є безпрецедентними, але їх ще потрібно посилювати. Never before
Ніколи раніше такого інструменту не вживали так швидко, прямо та з таким обсягом. Вважаю, що ми маємо зробити більше та якомога швидше і зупинити купівлю російської нафти. Хочу сказати прямо, Нідерланди готові це зробити разом із партнерами і союзниками без вагань. Санкції мають діяти, аж поки російська агресія не закінчиться і не відновиться український суверенітет. Ми будемо з вами, не відступаючи ані на крок. Україна вдячна Нідерландам за всю підтримку та допомогу, особливо фінансову, гуманітарну та військову. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук від імені парламенту подякував прем'єр-міністру Нідерландів. Особливо за надання нам легкого та важкого озброєння та допомогу тисячам українців, які, рятуючись від війни, приїхали в країну тюльпанів. Окрему подяку спікер висловив за санкції і посилення тиску на Російську Федерацію. Україна розраховує і на підтримку нашого євроінтеграційного шляху. Набуття повноправного членства України в Європейському Союзі є стратегічним курсом нашої держави і послідовним прагненням українського народу. Щиро сподіваємось на підтримку Королівства Нідерланди і вашого уряду у наданні України статусу кандидата на членство в Європейському Союзі. Американський сенатор Ренд Пол, якого називають прихильником Росії, намагається заблокувати надання Україні Сполученими Штатами 40 мільярдів доларів. Нагадаю, гроші підуть на продовження збройної, фінансової та гуманітарної допомоги. Законопроект про їх виділення вже ухвалила Палата представників. Нині його мав проголосувати Сенат. Лідери республіканців і демократів у Сенаті одностайно, що буває рідко, закликали якнайшвидше ухвалити документ. Однак сенатор Пол зажадав призначення спеціального генерального інспектора для нагляду за тим, як витрачається військова допомога Україні. На подолання цього заперечення може піти кілька днів. Утім, лідер сенатської більшості, демократ Чак Шумер, вже заявив, усе, чого доб'ється Ренд Пол своїми діями, це відтермінують цю допомогу, але не зупинить. Єврокомісія розробила план, який допоможе Україні експортувати сільськогосподарську продукцію, попри те, що російські окупанти заблокували українські порти, а також завозити за кордону необхідні українцям товари від гуманітарної допомоги до кормів для тварин і добр. План назвали «Шляхи солідарності». Він передбачає інтеграцію інфраструктури України та Євросоюзу як для екстрених рішень, так і для середньо- і довгострокових заходів. Завдяки шляхам солідарності, зокрема, можна буде вивезти і 20 мільйонів тонн зерна вже протягом найближчих 3 місяців. Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн нагадує, війна Росії проти України загрожує продовольчій безпеці світу. Один із перших заводів переселенців на Дніпропетровщині випустив стартові 100 тонн продукції. Краматорський завод спеціального кріплення евакуювався із зони бойових дій місяць тому. Вже півтора тижні, як підприємство відновило свою роботу на новому місці в орендованому цеху. І нехай не довоєнними темпами, але почало випускати сталеву продукцію. Двадцятидев'ятирічний Микола Спинов працює на заводі пресувальником понад 5 років. Каже, у рідному Краматорську більше місяця сидів без роботи. Підприємство спершу припинило роботу, а потім його цехи частково розбомбили рашисти. 24-го, по-моєму. Ви вийшли і що? І вернулися обратно домой. Ну, в принципі, на тому все і закінчилось. Робота стала, сиділи вдома. Та вже з місяць Микола і ще 15 колег працюють у Дніпрі. Робить 400-500 деталей у зміну, як і раніше, бо його завод спеціального кріплення переїхав сюди із Краматорська. Зразу в роботу і нормально все. Я працюю, в принципі, так же само, як в Краматорську, тільки в Дніпрі тепер. У Дніпрі підприємство розташувалося в одному з промислових цехів. Сюди вдалося перевезти лише частину обладнання, переважно станки. Автоматизовану лінію із виготовлення кріплень довелося лишити. Немножко затрудняє в тому, що ми оставили унікальне обладнання у себе в Краматорську. Ми для виготовлення цієї продукції приймаємо чуть-чуть більше фізичної сили, ніж ми приміняли це у себе в Краматорську. Завод виготовляє складні гвинти для шахт, обладнання для видобутку нафти і газу. Вже у Дніпрі почали виготовляти зовсім нові види продукції. Ми почали производити кріплення, яке необхідно зараз в нафтогазовій промисловості. Заказчики просять
ускорить сроки, потому что идет ремонт, восстановление наших газовых систем, нефтесистем. У Краматорську підприємство виготовляло 100 тонн продукції на місяць. 10% від цього об'єму у Дніпрі виготовили протягом перших 10 днів роботи. Тепер нам приходиться пересматривати свою політику. І ми ізучаємо нову номенклатуру, іщемо нові ринки збиту і намагаємося переорієнтуватися на європейський ринок. Загалом на Дніпропетровщину від початку повномасштабної агресії Росії переїхали 4 підприємства із Донеччини та Луганщини. Ще 7 компаній розмістили в області свої склади. Софія Богуцька, Ярослав Шейко, Факти ICTV. Єдині новини.